відіскоп? Ну, на сьогодні ми працюємо в біатлоні. Наприклад, я йшов шляхом не розповсюдження виду спорту по регіонах, все-таки тому, що вид спорту дорогий, і враховуючи нехватку коштів, ми з тих умов, що маємо, ми сконцентрувалися більше на індивідуальній роботі, на пошуку індивідуальних хороших потенційно спортсменів, як дітей, і створили центр. Це перший державний центр олімпійської підготовки у Чернігові, де ми зібрали кращих спортсменів, дітей з усієї України, із Тернополя, з Харкова, там є із Київської області, із Львова, із Сум. І вони забезпечені там якісною підготовкою, тобто мають і лікаря, і масажиста, і інвентар, і патрони, і там є стрільбище, лежальні траси, транспорт закуплений, і зброя. І за рахунок того, що вони можуть тренуватися в якісних умовах, вони показують результати. Вперше у нас стали юнаки чемпіонами світу, дівчата в своїй віковій категорії на Європі з багато медалей, на чемпіонаті світу юніорів завоювали багато медалей. Це показує, що у даному випадку ми не можемо розповсюджувати цей вид спорту там на, як було раніше, Чернівці, там Івано-Франківськ, Хмельницький. Там це все вже знищено, нема зброї, нема стрільбища, нема нічого. Ми сконцентрувалися на 5 областях: це Львів, Тернопіль, Суми, Чернігів, Київ з Київською областю, Харків, Детро, тут 6 десь регіонів. Достатньо для цього виду спорту, а за рахунок якості індивідуальної роботи, ми бачите. Ми маємо, наприклад, там, ну, 10 дівчат, і з 10 робимо результат, а те, що там в Росії 150-200 таких самих дівчат, і от, вони за рахунок масовості вибирають, а ми за рахунок індивідуальної роботи і створення якісних умов і потенційної молоді, яку ми підтягуємо в хорошій системі підготовки з нормальними тренерами, і в нас є зміна поколінь. Приходить, і тому нам вдається бути на серед лідерів світового біатлону завдяки індивідуальній роботі. Відіскоп. Спортивне відео.